У залі присутні 14 депутатів при необхідній кількості 13. Тобто є засідання комісії правомочні і є можливість приступати до роботи. Слово надається голові бюджетної комісії Рябокій Марині Анатоліївні. Будь ласка, Анатолій. Шановні депутати, шановні присутні у цьому залі, сьогодні нашому депутату Лазаренко Сергію Володимировичу день народження. Давайте його разом привітаємо. І отримали порядок денний на електронну адресу, ще місяць назад, і бачили порядок денний, знайомилися, просто дати його загальне. Шановні колеги, перш за все 15 депутатів, наша колега Світлана Олегівна тут не приєдналася до нас у залі. Значить, шановні колеги, значить, вам було розіслані 3 додаткових 16 депутатів, Вадим Михайлович приєднався. Були розіслані проекти рішень додаткових питань, які пропоную внести до порядку денного. Перший проект рішення, колеги, значить, пропонується внести до порядку денного розгляду нашої комісії, значить, питання про розгляд заяви громадянки Гнатенко Юлії Віталіївни по Василівському старостинському округу. Проект рішення був вам надісланий на електронну пошту, Юлія Віталіївна також далі, тому прошу додатково внести до розгляду. Голосуємо. Прошу проголосувати за. Так, колеги, ще одне питання, прошу внести додатково, значить, про розгляд листа голови фермерського господарства Равли Данілейка по Бойницькому старостинському округу. Значить, цей проект рішення подавався на попередній сесії, ми його тоді відхилили на прохання старости Бойницького старостинського округу Бублик Тетяни Олександрівни. Там людина хоче відмовитися від земельної ділянки в зв'язку з тим, що він там вже її не використовує для вирощування равликів, але вона була не приведена в належний стан. Станом на сьогодні зі слів Тетяни Олександрівни земельна ділянка приведена в належний стан, тому прошу його додатково внести розглянути. Шановні колеги, більше на розгляд комісійних питань не надходило, прошу проект порядку денного затвердити в цілому. Перше питання про директора комунальної установи Сільської краєзнавчої музею. Сьогодні знайомилися з звітом Галини Степанівни, повод чисті після питання Галини Степанівни. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. Дякую. Друге питання про звіт директора комунальної установи Сільська центральна бібліотека. Теж вийшла комісія, ознайомилися. Є запитання. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. Третє питання про звіт начальника відділу культури, молоді та спорту. Є запитання Тетяни Володимирівни. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати
чому. Про внесення змін до програми розвитку культури на 24 і 26 роки. Прошу проголосувати за основу. Тетяна Володимирівна Шепоне. Що добавляємо? Зміни, нагадаю, бо вже не надав сказали. Показання графіко-розробної документації на капітальний ремонт дітей Маршанської філії. Прошу проголосувати за основу. Причому це держава говорить, що прошу проголосувати в цілому. Провід начальника відділу соціального научного навчання Наталія Андрійовича. Прошу проголосувати за основу. Запитання є на порядку. Прошу проголосувати в цілому. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Дубута. Прошу проголосувати за основу. Які зміни можна надати? Можна тих документів було надавати матеріальна допомога після таких документів за Президента України. Поки виявили цей звук, ми вирішили, якщо ви не заберете, доповнити до цих дітей з них відверти, на те, що знаходяться в Україні батьків. Діти у нас на листівку, то ми вирішили матеріали по 3 тисячі виплатити. Я надавала матеріальний запит, а в цьому не буде більше програми бути. Але враховую. Це буде відвідуючий це. Анна Володимирівна, у нас буде засідання суботи, воно буде пізніше, так? Давайте ми суботу, коли будемо засідати, скажемо ці питання. Те, що ми надаємо матеріальним допомогам, ці критерії категорія населення, ми врахуємо те, що ви хочете, переговоримо, судимо комісійно і винесемо вже на комісію на сесію те, що ми написали. Тому Ще хотіла, щоб не надати, не знайшли де, кому ви тільки розплачені. Тобто там нормальний рік, які закони на суд не можна. чому немає? Тільки маємо бачити, Вони вирішені, а має вони, що людина знала, що є ситуація, як вона звертається, і наскільки я пам'ятаю, навіть програму «Свобода» ми вивчали на звітам. я їх розкупувала, просто загальна цифра вказана. Ось ви допомоги, а скільки ми нашого а на заводі на університету побудовано, там робити, є думати, а коли ви зробили зауваження на перші, Відреагували на Владимира, відреагували. я ж хотіла сказати, що я подала депутатські запит, була пропозиція така, щоб мобілізували громадян на виплачувати платіжку, а то 10 тисяч. І дітям 10 тисяч гривень. Тоді ми не тільки це І допомога виплати йде мобілізації. Коли людина не мобілізується, приходить громада, що дуже громада. Такі мають. Запитання, подивимося, що там є обласна громада, де вони використовуються і приймемо рішення на тоді. Мобілізована громадяна виплачує 10 тисяч, але коли ми вносили зміни в структуру, тоді ми ходили до закону, що ми запитали керівництва, як це не хоче. Вони сказали, що не можна виплачувати цих 10 тисяч, тому що завжди служити в РТЦК, подати в цій частині, а хтось буде брати безпосередньо участь. Це була їхня ідея, що тим, хто не служить, менше виплата була, а тим, хто бере безпосередньо, тим ми до 7,5 доплачуємо, а там 2,5.
сьогоднішній день ми вибрали цифри. З 2022 року по сьогоднішній 2,5 тисячі нам отримало 262 людини, 7,5 тисяч 108 і 10 тисяч отримало 171 людина. Я просто хочу сказати вам про те, що людину заберуть мобільність. Сім'я залишається за контролем. І сім'ї дуже важко на ці 2,5 тисячі, що ви бачите, це взагалі не гроші. По-перше, Ні, ну вот є прошу проголосувати в цілому, що задано нам ставити додаткові кошти на дітей військових і чому ми проголосуємо в цьому, прошу проголосувати в цілому. А далі справді скажемо, можна провести рішення сесії, розпоєння на додаткові У нас розповіді склали Шевченко, мабуть, а потім ми прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. Про затвердження тарифу комунального комерційного підприємства Львівська державна лікарня. Прошу проголосувати за основу. Юрій Миколаївич, що змінюємо тарифи? Адреса. Прошу проголосувати. Прошу проголосувати. 10 питання. Показання норми придбання комунальної власності Київської селищної ради житлових приміщень. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. Про затвердження норми розписати і бачення Київської селищної ради. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. Про надання дозволу на передачу загальних частин будівлі громадського формування на будинок культури для розміщення 16 квадратів. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. 13. Про передачу частини приміщення адміністративної будівлі 10 на депутатів оперативного комунальної центр надання соціальних послуг, та там, де офіційна рада, там прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. Про передачу частини приміщення виконання продовження площею 14 на депутатів команди комунальної центр надання на балансі комунального комітету. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. Про внесення змін до конкурсу на програму забезпечення проведення заходів комунікації. Прошу проголосувати за основу. І прошу проголосувати в цілому. Про внесення змін до програми організації територіальної оборони на території Київської селищної ради. Прошу проголосувати за основу. І прошу проголосувати в цілому. Запитання інші. Зміни і проведення було рішення виконавчого комітету інвестиційний період, а саме 29 квітня в частині перерозподілу продуктів зв'язку для покриття витрат на голосування різних тарифів, призначені витрати по програмі благоустрою населених пунктів в частині отримання почного населення. На загальну суму 169 тисяч гривень і направлено на програму шкодування різних тарифів економічного регулювання вартості централізованого водопостачання. Також можемо збільшити витрати бюджету за рахунок надходження субвенцій на виконання заходів соціального проекту «Активні форми», «Проваді здоров'я України» на загальну суму 50 250 гривень. За рахунок надходження субвенцій бюджету доходів громади на отримання фізичного харчування, а саме за надання медичної допомоги населення на первинному рівні. Загальну суму 10 950 гривень. Совісті внести зміни до пункту 2 в частині розподілу залишку коштів, що сплата станом на 1 січня 2020 року
Довідки, відповідно, сума складала 3,634,196 гривень. У зв'язку з тим, що відшкодування кредитних тарифів за квітень місяць збільшено на 950 гривень, тобто пропозиція поставити на програму відшкодування кредитних тарифів для послуг спеціалізованого постачання суму 175 тисяч 60 гривень замінити на суму 176 тисяч 749 гривень. Відповідно, у сумі загальна сума розподілу залишку коштів складатиме 3 мільйони 635 тисяч 868 гривень. Також позицію у відповідної комісії частини перерахунку витрати, уточнити напрям використання коштів. Відділ освіти. Відповідні було прописано, що будуть проведені витрати для поточного ремонту виготовлення газ для захисту освітлювання приладів спортивного залу повного закладу на загальну суму 60 тисяч 769 гривень. Відповідну позицію привести відповідність до кошторису розробленого кошторису. Відповідні витрати будуть направлені для проведення поточного ремонту внутрішнього оздоблення стін спортивного залу повного закладу Шутівської площі. Також пропонуємо провести відповідність до типової програми класифікації видатків відповідно до наказу Міністерства фінансів, тобто зменшити витрати, які були передбачені для отримання центру надання соціальних послуг по коду витрати єдиних чотирів, перенести на відповідний код відповідно наказу 3121, тобто загальну суму кошторису по центру надання, загальну суму 60 719 гривень, відповідно, перенести на код, який відповідає наказу Міністерства фінансів. Але запитання прошу голосувати за зміни, які за основу і в цілому. І прошу голосувати за довідку зі змінами в цілому. Дякую. Так, колеги, далі пішли земельні питання. Члени земельної комісії, я бачу, голова заступник відсутні. Значить, є бажання в когось із членів земельної комісії проводити ваше засідання? Чи доручаєте? Але прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати. 19 питання. Попереднє майора ради. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. За запрошення продовження регулювання національної ділянки для голосування. Прошу продовження договорів технічно. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. Про надання дозволу на виконання проекту продукції у підтвердження офіційного та виконання служби. Прошу проголосувати за основу. колеги, я не побачив, відійшла ще наша колега, Лисенко Тамара Миколаївна, тому знімала. У вас тоді ви не голосуєте, Лесенко? Все. Голосів не вистачає. Ти там теж находиться, де? Так. До чого в нас таких інтересів?
Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. 24 питання. Коли заяву до штрафів підтверджено, що це неправильно. Надійшла заява у вигляді підприємства співтворення про проведення розрахунку відповідного службового операції національної ділянки 342 метри. Мова йде за спільного фабрика Академії Петровича проти суму майну. Прошу проголосувати за основу. Шановні колеги, 19 депутатів Світлана Володимирівна пішла. Шановні колеги, вчора, значить, збиралися з головами фракцій і на ваше прохання я запросив сьогодні Ліду Івановну Кириченко в сесійний зал, щоб вона дала пояснення, значить, по питанню, я так розумію, вас цікавило правомірності і роз'яснень стосовно встановлення лайка. Ліда Івановна тут, шановні колеги, якщо якісь питання, будь ласка, Ліда Івановна знаходиться в сесійному залі. Крім того, був депутатський запит Анни Володимирівни, яка там знаходиться нашої колеги, з цього питання. Проханням надати відповідні документи, що документи не надамо, відповідні роз'яснення. Тому на цей запит потрібно відреагувати. Ліда Івановна, будь ласка, в залі, будь ласка. Я думаю, що це не а просто обирати документи і Вчора попросили, закономірні встановлення цих вчора колеги зрозуміли. Тоді потрібно Дивіться, ви просили запросити Ліду Івановну, колеги. Вона в залі, будь ласка. Встановлення житлової споруди, повинні були повідомити архітектурний відділ. І ми перевірили, чи правильно, чи відповідає верніше документація, яку надали, і факт. Вчора ми зробили, зробили завіри, і виявили, що дана тимчасова споруда в розмірах більша, ніж зазначена документація. Те, що стосується, якби така споруда була подана, документи відповідали цій споруді, відмови я не бачу, щоб ми дали. Передбачено прохід там 2,3 метри. Якщо взяти пішохідна дорожка на одну людину 75 сантиметрів, якщо дві людини на 50 і для людей з обмеженими можливостями пішохідний прохід повинен бути 1 пункт. Там 2,3. Розуміти. Раніше вікно спілкувальне приміщення, де вікно ліквідовано, там замовлено. Зустрічалися із орендарями майбутніми даної споруди. Вони пояснили, що якщо дадуть їм можливість виконувати торгівельну діяльність, то вони ще оцей тротуар, який там площі побудовані, там не знаю, як можна порядки проїхати, як вона Володимирівна казала, ну там площі побудовані. Вони там є, вони ще там немає. Правильно, основні побудовані, вони будуть. Вони положать там тротуарний проїзд. На законних правах тільки порушено, що робить розміри. В цьому документі не було, що буває у нас стоїть, і матеріали я можу власну думку свою виставити. Ні, як старих на моїй небо, потрібно даний тимчасову виданий паспорт передати, а малювати так, як є невідповідно.
невідповідність тому, що зазначено в сцені розміщення тимчасової споруди і фактично розміщені тимчасові споруди. Ну, якщо вони подадуть інші документи, які відповідатимуть факту, тобто розміри, там нема умов відмовити. Так, як вплинула земельна ділянка, воно не має Я не знаю, я не але хочу сказати, я не помиляю, я взагалі, треба їздити, треба їздити. На території району, хто працює і не платить, і перевести на умову, до розпису, це перше. По-друге, я взагалі не знаю, як але якщо людина своєю робочою відставила, то яка їх наносить. Або дійсно вимога речення законодавства та телефону. Насправді, у нас по місцевій комунікації там немає, так? По плану справи, там є ставлення? По перспективному плану вони повинні бути голосувати. Там буде голосувати. Там нема навіть більше орендована земля. Це ходить по місцях, на лодку, якщо це орендована земля, то людям там не можна ходити на землях нашого стану. вона загородиться, вона тут багато молодої, молодого покоління, я вам сказала, що земельна ділянка 1652 квадратних метрів. Кадастровий номер 2039 знаходиться у користуванні Дубської чудової районної 1958 року, коли побудований універмаг. Коли Республіка ліквідувалася, прийшло нове столичне товариство, ми перемогли цього на рейді. Складно було оренду плату, згідно номер, який затратили 65% на мобільну рухової дитини. Порушень встановлено, те, що докладати відповідь, це неправильно. По-перше, ця земельна ділянка має призначення для будівництва обслуговування спільної торгівлі. Там ніколи не було більше одного року. Там були витрати з цього підвала. І на сьогоднішній час, в цьому ж підвалі, там ще є турця соус. І на сьогоднішній час там проходить проводить ремонт по цьому програму. Я з металом перевірялися, що вони за нами бути ремонт сховище. Але я можу сказати, дуже некоректно, коли в мене є звернення депутата Анни Володимирівни. І по першому суду я можу сказати, те, що вона виконала своєму зверненні, як я сказав, вона має право. Але жодної підстави на жодному
нормативних документів. Я дуже консультувалася, запитувала на всіх організацій проєктів документації. Там, де повинно бути цих опитів, які вона пише. Це просто суб'єктивне бачення людини. І це написано таке, що таке обов'язково. Я жодного документа не обговорено населення, я не бачу. Я не знаю, чи є це сайт рідних суду, ви там подивилися, що там написали люди. Але мені обідно за те, що там перша суд, коли написаний, виставка арешт на Київську селищну раду. У Київській селищній раді на даний момент мало права виставити на відкритий конкурс у цю земельну ділянку. Вона вже є договорення з депутатами затверджено, так і затверджено зводиться податки. І землі суми платять, а суми сідають кармани. Понимаєте, це ми вже людина, яка тільки бере ці гроші. Бо на сьогоднішній день Київське районне споживче товариство за 24 рік на цю земельну ділянку платило 73 тисячі гривень плати. За перший квартал року 20 тисяч 403 гривень. Будівля, яка стоїть на цій земельній ділянці, ми складали 106 тисяч податку на нерухомість. Практично мені дивні державні платниками цього податку на місцевому рівні. В цьому місці розрослали цього податку. І єдиного податку ми платили за минулі 139 тисяч, і в цьому кварталі кінця буде 7 тисяч. Це те, що пішло у бюджет селищної ради. Приїхали люди. Люди просто звернулися як волонтерів. Там порушення тому фасаду на 45 метрів більше зварили хлопці, які розуміють, я замовляла. Ну, молоділися так, я роблю цю проєктну документацію, заплатили проєкт гроші за проєкт землі відстеження, яке тут порушення. І більше там ніяких порушень немає. Це просто суб'єктивна думка людини, яка не є відстеження. І ви пам'ятаєте, що з вашого спитати попередніх питань, коли ми робили нашу роботу. Скільки було подібних фінансувань, скільки обвинувачень до криміналу мене довели. І тепер ми доводимо до цих матерів. І так багато дуже питань, які нам просто суб'єктивні процедури самі придумали, самі побачили, що документально їх підтвердили. Навіть інспектор, навіть інші органи, які повинні назвати, ну не просто дуже присутні. Для того, щоб поставити тут споруду, там дві споруди. Ми пішли подати постанови 244. Першим шагом ми звернулися до селищної ради, дайте будемо поставити. Це виконком мішає, не здається. Ми отримали виконком вирішення. Або пошла консультацію. Ну, єдина не просто 45 консультацій, це не все така велика. Що при розміщенні пункту торгівельного пунктового призначення не допускає пошкодження або знищення транспортного засобу. А вони Це не пошкодження, тому що його приїхали. Це не пошкодження. Його там ви пам'ятаєте, як років назад стріляли, і вернулися до сьогодні на нас. Не ви отримаєте відповідь, що прийшла місія, я озвучили, ви отримаєте відповідь на ці депутатські запити. Якщо ви ще ніколи не знаєте, ви маєте право звернутися ще раз депутатським запитом до Миколи Павловича, маєте право звернутися до Лідії Івановни, правоохоронних органів, і потім вже будемо дивитися після того, як ви отримаєте ці відповіді. Просто у мене відношення до людей нашої селищної ради, до жителів.
коли немає можливості подивитися, що приїжджі частини не будуть стріляти, як вони було, це врахувати. І так відноситься до, коли ми у захисників скільки, люди з домашніми можливостями, ми боремося за доступність, і тут отаке буде. От доступність не борються. Тобто людина, є там, домашня можливість, приїхати не зможе. І це тільки початок. Це як ми почули, і не знаю, я кажу, що якщо ми на це зараз так залишимо, як воно є, скоро там вже збори, там стоять і збори. Якщо вам не розуміє, то не буде. З обмеженими можливостями завжди ставиться, то хай цих чоловік як депутат по нашому сусідньому біля хвилини. І ви побачили, чим там продають люди. Закрий надо посад, закрий надо мати, закрий нормальні магазини, які такі сертифіковані продукти. Купляйте молоко, купляйте м'ясо з муками, з доброю рибою. Коли депутати спеціальні ради дадуть радіо-спільський дозвіл на встановлення меж за державну раду на постійне користування земельних ділянок. Я за секретом говорю передумати. Мені відмовили, по яких причинах, я не знаю. І це вас. Дозволяє, коли я йдеться про те, що Світлана Володимирівна, це не має права записати відходити діяльність, а тільки допомагати. Тим більше військовий час. Як буде на підозру за встановлення меж за Хмельницький район, буде це зроблено. Ця документація буде затратити, і ти не встановлено. Власне, питання, чому це заява за надасть? Це те, що подалося, вона не має. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати по-другому. Два більше питання. Коли це заяви громадянки на власність. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. Наступне питання. Коли це заява за прошу проголосувати в цілому. За основу і прошу проголосувати в цілому. 28 питання. Коли це заява режиму. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. Порушує заява голови прошу проголосувати за основу, прошу проголосувати в цілому. Порушує громадян Лешовиці. Порушує заяви громадян Лешовиці. Прошу проголосувати за основу. Передаємо ділянку спокійно. Прошу проголосувати за основу, прошу проголосувати в цілому. 32 питання. Виконання змін до рішення Київської статистики селищної ради про надання дозволу на вироблення проектів землі. Прошу проголосувати за основу. А що це? За основу і що за основу? Це земельна ділянка, які Прошу проголосувати в цілому. Розгляд проекту землеустрою щодо організації встановлення меж територіального старого підвалу. Прошу проголосувати за основу, прошу проголосувати в цілому. Розгляд клопотання Алла Петрівна. Якщо клопотання по Алла Петрівна, які можуть дати
відповідні кримінальні відомі перевірити інші інстанції для часткового складування голосувати за основу, просто голосувати в цілому. Прислати питання про заяву мене на Франківському. Надійшла заява Мирка Віктора Миколаївича, який просить до того питання, як поміняти директор і підприємства, і також порушити договір виконання. Це буде спільному. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. Тепер запитання 35 обов'язків про розгляд заяви на Шевченка. Прошу проголосувати за основу. Так, Юля відносно конфлікт інтересів. Так. Там буде ділянки. Прошу проголосувати в цілому. 36 питання. Колеги, значить, колеги, перед розглядом питань 36, ну тобто тих питань, які стосуються полезахисних смуг, значить, попросив слово буквально 3 хвилин начальник поліції Сергій Володимирович Ковальчук. Будь ласка, Сергій Володимирович, можна слово. За все хотів би задати питання, а хто відповідальна особа визначена подальшим, коли ви надаєте посаду? Ну, громаді, хто відповідальна особа, подальшим, ви надали дозвіл, всю документацію ви надали. Подальшим, хто за неї це відповідальний? Хто йому загрозив надати числа директив громади? Ви їх передаєте повноваження, правильно? Прямо себе, суди це відповідальність. Так, контроль за подальшие використання, це ви використання. Дальше ви спасали. Вы будете пустили на полиции полиция погибла, шукать можете деньги заработать? А контролюєте, чи хто передається на нюанси Хорошо, я выполнится контроль. якщо своє знайоме, якщо ці інформації залишилося, відбувається переїжджання місце, то Я відбувається дозвіл, яких параметрів ви дозволяєте, що їздить, а що це? Що пропустить за того? Для чого ви надаєте А ви остаточно дорогу покажете все районы или отца? Дорогу? Честно, я честно. Предлагаю вам найти проведение открывать раз в неделю поеду ехать туда, я вас покатаюсь, покажу, что из посадок сделано. И потом, я думаю, вы слушайте проведение в данный момент порасширяете, может, складываем частину договору, и все-таки найдете душу, визначили круг людей, а не відповідальних. Ну, а не так, що я поліція вимовила з приводу того, що дивіться посадку, вона буває і нема. А у нас особи є, які ви надаєте особисто спілкування, коли посадки немає. Це не ми ж підрізали, а підрізали. Хочу зробити заявлення, я бачу це не можу. Так, як це гроші? Давайте всі посадки вирішимо, вообще. Тільки питання, опять, а хто сажав для дерева? Тільки різать. Понимаем питання, коли їх підписали, який термін пройшов, срок, якому ви підписали? Да, кто-то есть, живые, зажаты, внимание определяют. Не только кейсы считают здесь, ну, кто-то команда. Я, как керівник полиции, на самом деле, проверенному не подозрении, ну, как бы,
хотів би просити, коли ви надаєте суду, люди розглядають, вам надають розробки документації, ви завтра на комісії звертаєтеся, а здесь я особа буваю, яка проходила по незаконній корупції. А я понимаю, это у нас слова, что не передбачено, а потом издалека борьба. Вибачте. То, що не передбачено. А можна включити якісь мислення свої передбачення, на убеждення, так? Я вам можу прийняти реєстрацію за той термін, що я витягнути за рік до мене, і скільки звернень отсюда, які просто присилаються на адрес поліції, а ми будемо що? Хай поліція шукає. А ви законодавство почитаєте на екскурсію, там, всяких суд, ради інтереса, критерії, особу, як притягнути до відповідальності кримінальної, з незаконної корупції лица. І потім, я думаю, у вас теж бажання відпаде просто так, безумно. Ну, людина ж документацію зробила, що ума його не треба, документацію. Подальше, відповідальність, і ви знаєте, виїдете, подивіться, да, ближче там, територія, Харків, хто на Волині, подивіться, що спасає. В принципі, у мене все. Я дуже запросив, якщо питань немає, я дуже багато слухав. Прошу проголосувати за основу. За основу. На дану земельну ділянку по Дачному Соборі. І прошу проголосувати в цілому. Хто за? Значить, але його потрібно надати земельну ділянку під поле захисною від дозволу, згідно проекту рішення. Я вибачте, про затвердження. 36. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під поле захисною від дозволу смуги. Це передбачала Марина Ну, згідно проекту рішення ви хочете. Затвердити технічну документацію, зареєструвати право комунальної власності та кадастровим номером, який на екрані є. Прошу далі, прошу голосувати в цілому. Так, визначається, колеги. Ну, а ну дивіться. Я дивлюсь всі вроді, так? Всі? Так. Третє питання. Розглядання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Це 30 пунктів вже проголосували, але 30 пунктів. Зареєструвати комунальну власність, ще не передається. Мені ще не передається. Проголосувати буде на наступній проєкті. Колеги, 30 Стосовно перебування разом умов, які нам фізично не передавали. Це судова практика в 23-му році в кінці зміни національних кодів, що якщо посередньо кажуть свої умови, то світлики, які там нарахує певна структура, вони покладаються на органи місцевого самоврядування. Є присягова вже за рішенням судів і Верховної Суди згодили цих поміжного планів. Це вже не що робила. Тобто поклали це питання і стали на місцевого самоврядування. Зараз асоціація місцевого самоврядування там є усі колосова, що ці зміни прибрали законодавство, але вони наразі діють. Тобто поки не винайдуть тоді змоги, те, що там відбувається, те, що там знищується, якийсь прекрасний момент, можливо, може лягти на бюджет. Але коли передавати виразити змоги, то потрібно врахувати, як правильно наказати Володимир. Що там повинна робити? А що вона повинна робити? Це не селищна. Це
територіальної адміністрації. Тобто це важливе договори, має наступніше. Це різнопорядна документація, яку розглядає якийсь ліцензований орган. Тобто він повинен розробити тільки там, яких дерев, повинно бути викрано, тільки на фазу, що ви хочете допостати, що вона має прописати, що вона має порозклати. І тільки такі, це тільки різнопорядної документації. Там може не інформативні, там мало інформації. Тобто важливо оренда робити різнопорядну документацію. Колеги, предмет розгляду нового проекту рішення він такий, як в 136-му, затвердження технічних і у комунальну власність бере. Так, це не свої робить, так. Колеги, визначаємо. Є. Це сьогодні Сергій Володимирович вже можна дати нам. Вони якраз щоб її затверджували і передали їх постійне користування цю земельну ділянку в случаї, що організації 32 гектара. Надати люди, яка Прошу проголосувати спочатку за основу, а тепер прошу проголосувати в цілому. А можна запитання, що ви розглянули земельну ділянку? Що на ній робили? Яка вона виглядала? Що на ній робили? На даній земельній вроді всі ніяких робіт не було. Що вам знаходиться? Як вона розглянула, чи це дійсно Це було з головою коротко, те, що пішло від воно заболочено? земельна ділянка знаходиться порядку. Але я їздив на вишному суді земельну ділянку, що говорили. На даний час просто багато відомо, що знаєте, на даний час буде отримати. Вячеслав Володимирович, ви теж піднімали питання про земельну ділянку. Так, можливо, поділішили, що але це 40 гектарів площі, які я, наприклад, теж хотів би, я думаю, всі бачили, де ми могли зробити навіть який у нас план. Має бути це дорого, це все, але Тепер голосуємо. У мене запитання до представників сільських України. В чому суть ведення сільського господарства? Є. Ведення сільського господарства, Віталій, в чому суть? Як ви приймете господарство? Хорошо. Коли прийняли квартиру, чи на нього виникаєте? Управління. Їхати жінка, ви напрягаєте, розкаєте їх. Він розкаже на людині, що ви за нього не відповідаєте. Я казав, на свій порядок, ви не можете на свій порядок як місяці порядок, доводить, це не діку. Піднімаєте від чутери, та полова, і тут їх росте, а там на дорогу, машина там не виїжджає. Літера господарство там не господарює, значить він не тут. Не діє складні господарювати, літера господарство. Тому я не підтримую це, я не дивлюсь. Дозвольте вам нагадати, коли ми пройшли цю роботу на розділення Люди, я не можу. головної поліцейської на посаду. Порушити вам цього, і Анатолій об'їздити. Він мені обіцяв на дві двері. Я обіцяв, що я буду на вулиці Голосуємо в цілому. Колеги, в цілому давайте визначати, щоб рахувати голоса. Хто за?
Коли моя собака знімала цей курс і я коли моя мова пішла по але я не коли бачу її на руку, то ви не любите. Є вам, мені сказати, які там заявляють, вони приймають. Я не Давайте визначати. Колеги, ті, чи утрималися, чи утрималися? Олександр. Хорошо. Так, хто проти? Олександр Львович і ще хто колега. Категорично проти, тому що трохи протидії. Ви бачите, не побачили. За, Руслан Анатолійович, Несвієвський, проти, ті, інші утрималися. Все. Рішення не погоджено, рішення не погоджено. Так, це закон. Тетяна Олександровна, По цьому питанню ваша служба прошлый раз ми голосували, бо ви сказали, там немає води. Ми вам дали можливість виконувати, що там взагалі відбувається. Сьогодні ми мусите запитання на порядок денний. Я вас зараз ще раз говорю. Ви там готували, що там готували? Там залишиться рабочих, які документи включать його. Я думаю, дійсно розкладаємо. ну ви рекомендуєте підтримати проєкт рішення? Яка перспектива є ділянки моменту, що бачите? Що ви сказали, що ви оголошення давали на те, що це нова реалізація? Коли там була карта, там залишилися фундаменти, асфальтні дороги, які ділянки. Ну, я не знаю. Пам'ятки, можливо, будуть поставити. Щоб їх розглядати в цілому. Ні. Люди ж подарували правильно. Можливо, буде таке, що Бабушка там Віктор Романович, сказали, що Віктор, Можу проголосувати за основу даного питання. Можу проголосувати в цілому. 39 питання. По передбаченню варіантів земельної ділянки відповідно існує за те, що говорив вже Володимир. Оце 39, саме те, що говорив Володимир, ви поняли, колеги? Тут вже передача безпосередньо. Прошу проголосувати за основу. За основу, Юлія Віталіївна, ви за основу сказали? Прошу проголосувати за основу. Не бачите? За основу, значить, дивимося. За основу ви можете, так, в принципі. А тут приймаємо рішення. Прошу проголосувати. Ви за що взагалі? За основу, колеги, за основу я бачу підтримати. І прошу проголосувати в цілому. Тепер в цілому визначається. Так, за, значить, не бачу за 0. Утрималися. Може, прийняти з вами зауваження стосовно цього. А ви про це говорили? Щоб була така Колеги, я бачу. Інші утрималися, колеги, проти є хтось? Проти нема, інші 19 утрималися, рішення не погоджено. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. Передаю Журавлі. Сорокович через Олександра Саша. Надання дозволу на виготовлення проекту продукції, що підтвердження немає фінансів для забезпечення виконання покупців. Надійшла заява Віктора Івановича за повідомлення на реконструкцію підтвердження земельної ділянки для захисних виконання Скажіть, будь ласка,
Якщо на 3 гектари. А де знаходиться? Дана земельна ділянка, там сказати, якої села Очіпаївське, в мене наказали, люди комісійно виїжджали, був староста, села Боряд, який депутат Лазаренко, там зараз біля рік, вони там хоче виважати там своїх дочків. Ну, а перед цим було питання, там є худоба, я питав. От це не певне Дайте чітко, є худоба? Вадим Михайлович, так, я... Вадим Михайлович каже, є. Прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому. 42 питання. Правильно, це правильно. Технічне питання. Прошу проголосувати за основу і прошу проголосувати в цілому. Колеги, всі питання розглянуті. Є пропозиція. Але я тут на різних Я хотіла задавати шановні колеги, пам'ятаєте, що ми виділили мільйон гривень, де ще не відбували, що ще відновити, виділили мільйон гривень. І довгочинно особи, що перше залишиться родина, виберете на ремонт, там зараз там залишилися кошти, залишилося 520 тисяч, але потрібно, щоб голова селищної ради, щоб голова ще раз передавати, що не підтримує вашу пропозицію, використати на відбувати, щоб ви розуміли. І зараз є тоді повідомити, бо вони не можуть розповідати нашого повідомлення. І відносити треба використати саме на ділянку дозволу. Тобто доручити не перекали, зв'язатися з агентом ініціативі, якщо ви не проти, вас залишається непослідовні, то не говорили на фінансу, щоб Микола Павлович повідомив про це агенту ініціативі. Фінансування на неї. Фінансування обіцяють на зміни. Бабусь, говорили на інформацію. Давайте залишимо. Шановні колеги, ви почули, врахували публічне рішення. Скажіть, будь ласка, що ви Микола Павлович, будь ласка, послухайте, вони чекають. Вчора з ними говорили. Я чого тут не здавав? Не задав этого. Не так, що погано була така можливість. А що на ноші? Ні, ну... Я виділили кошти на 3 участка на ринку. Ну, чим преобладають транспортироваться, как там в Америке, или Гарвард, чим у них лучше там дорога. Я не знаю, не вірю. Это я вам не казав. Я для цього зараз я дуже цьому Ну, якщо підтримуєш, приймайте таке. Це буде протокольне голосування. Ну, я бачу, я рекомендую на 2-3 мільйони. Шановні мої колеги, давайте ставимо на голосування. Давайте визнавуємо через фінансування. Якщо я знаю, то я Агенція виділила до 16 мільйонів.
Україна, вони просто запрашували на фінансування. Вони запрашували на фінансування. І є на третій фінансування. На ці п'ятні теж Можна утримати, дивіться його. Прошу проголосувати. Ну, Марія Анатольевна, саме пропозиція, але їх не тільки на вікно. Можна утримати. Ми не розуміємо, далі, що нас буде керувати мовою, що діти свої Марина Анатольевна, нам все дорівнює, пропонувати їм договор. Буде виконувати. Якщо ви всі мають ставити, то нам буде так. Я підтримую відповідь. Прошу проголосувати. По тому, як ти кажеш, до організують, не платить потім до Якщо починати ремонтувати їх як для церкви, то його платить люди, він може до магазина. А бачите, це сама тікати мільйонів гривень. Так як зараз використовують землю, це так, ніхто не переживає за її робити. Ніхто. Ніяких технологій. Як казав мову це, що саме дешеве є від агрофінансового аналізу. Репетити мову це, як попало, які мають дії на дії своїх. А договор, коли заключають договор із верхом, він заключає з собою договор навіть на скільки на 10 років з урахуванням сьогодні. На зрізненні одного фермера в районі, ну, є там, які дотримуються сьогодні, які 7 чи 10 культур і роблять дійсно сьогодні. Кукуруза, соняшник, соя. Де у вас живе? А попробуйте розірвати бачите. Пойди розірвеш. Навіть підеш у суд, якщо ви собі 3-4 роки не платили, може прийняти рішення. Що суд не приймає рішення на використання, раціональне використання землі. Ніколи не приймає. А то казав дуже просто. Кожна ферма повинна бути екологічна карта, де написано за кожен рік, скільки їх видаємує. Що він діє по кожній рік. Я стикнувся зараз. Може не робить, не робить. Може собака і не Я хотів би, що одні комісії по селі, бо там тільки так, кому дав, кому не дав. Щоб був якийсь чоловік, який дійсно, я кажу, на світ провів. У мене є багато жалоб по розірванню договорів. Про що ми балакаємо? Ми балакали про кошти, які залишилися в нас, утримання доріг в оренді, для субсидії. Я всі розповів. Я не знаю, А можна хоча б великі ями полазати на цю проводу? На вулиці піднімається, отака яма перед дорогою. Одна яма. А в мене є якогось так. На форумі, яка насправді,
Постійно великі ями. Люди на вулиці, і там такі ями. Я не кажу, що це. Такі є великі ями, що... Що давай? Слухайте мене уважно. Великі пропозиції. Перша пропозиція, але й віддана від попа. Друга пропозиція, обладнана. Добре, на другу нашу йде на зборі. І третя пропозиція, Микола, подивися на відео. Перша пропозиція, ставлю на голосування пропозицію Алли Юрченко. 500 тисяч віддана від попа, правильно там, роблять 40. Жабокінь 2, Наріг на 3, Сударів 4, Коваль 5, Воробай 6, Качала 7, Качала 7, Ночов на 8, Клименко 9, Понятенко 10, Дудник 11, Орисенко 12, Недвієцький 13, Білан Анна Володимирівна 14, Наценко 15, Боровик Олександр Сергійович 16. Рішення прийнято, за голосування. Дякую. Комісія вичерпала всі питання. Дякую за участь комісії. Це ми виконуємо. Я звертаюся до голови, до складу. Давайте зараз повідомляємо це. Всі питання вирішують. Останнє немає голосу. Давайте останнє голосування. Проголосувати за дане питання. За цю пропозицію Микола зразу сказав, що не напереться. Голови напереться. Десять хвилин, прошу всіх голосувати за. 10 хвилин, прошу Вадим, ви всіх знову, голосувати. Анна Владимирівна, ви знову я не поможу. Так, 10 хвилин. Так. Я тобі Коля розказав,